Ось я на місці, водойма Кінтай. Тут, дивіться, березки, як і всюди у Литві. Їх дуже багато, як я вам вже казала. Оце в мене така буде резиденція замість намету. Ну і це мій сектор, сектор номер 3. Подивимось. І зараз буду розбирати снасті. Ну, то й весь мій скарб на цю рибалку. Зараз це все треба буде розібрати. На це мені буде потрібно трохи більше часу, тому що снасті не мої і треба якось звикати, звикати, де що знаходиться та як цим користуватися. Але тут є такі речі, якими я і вдома користувалася, тому думаю, що все буде добре. І ось це моє дорогоцінне відерко, яке з самої України рідної доїхало сюди до мене. І тут 7 кілограмів реда та різноманітні насадки у різних варіаціях. Це просто донний насадочний ред, це баланси ред зі спайсітуною, з мегаспайсом та з цитрусом, та деякі попапи, щоб ловити з цими насадочними бойлами просто у сніговиках. Ну і без зерень, конопельки було б дуже важко уявити собі риболовлю, тому вона в мене тут є. Ось така. Це дуже дякую Олександросу, який мені її подарував. І зараз я її прямо тут зварю, без усілякого там замочування перед тим. Просто будемо варити та й подивимось, чи розкриється, чи ні. Але я вважаю, що так, розкриється. Ну, щоб зварити конопель, набираю воду з водойми, як звичайно. Скороварки немає, але це не біда. Вода зеленувата така. Ламаю перчика завжди на 2 частини, щоб він краще всі свої віддавав атрактанти, запахи та смаку більше давав. Ну то й все. Хай вариться. Дуже такі тут комфортні умови перебування. От бачите, можливо зараз бачите, як в'язне грозило. Там є і водорості, є і мул. Але такий нормальний мул. Можна ловити. Ну і тут вже більше. Тобто, коли ближче підходжу до берегу, так, там і трава є, і в'язне так все. Не буду дуже близько зміщуватись, але тут є перепад глибини ближче до мене, метрах на 30, мабуть, 40. Це старе русло, мабуть, проходить. Але я не бачу зараз сенсу там щось робити. Ця водойма взагалі дуже нагадує мені наше Мар'ївське водосховище. І як по результатам маркування дна, так і по розповідям місцевих короп'ятників. Це дуже зариблена спортивна водойма. Одразу ж після моєї сесії тут починається чемпіонат Литви фіпсовський. Тобто, так, і риби тут, кажуть, 30 тонн чи щось таке. Водойма при тому менше за Мар'ївку. Не знаю, скільки гектар, але я бачу один край та інший.
у Литві на багатьох спортивних водоймах не можна використовувати плетений шок. І Кінтай – це не виключення. Тому і маркер, і робочі водилища, вони всі оснащені оцим конусним монолідером. Взагалі для маркера це дуже гарне рішення, тому що не путається маркерна оснастка та дуже зручно маркеритись. Ну, помаркерилась я тут вже трохи, зараз ще будуть такі контрольні закиди. Не бачу я тут якоїсь такої рельєфа різноманіття чи великого структурного різноманіття. Воно є. Є більш такі твердіші ділянки на дні, є більш замулені, але дуже такого якогось виразного рельєфу немає. Є мікро якісь перепади. І дивлюся я тут на воду, бачу, де риба виходить, тому приймаю таке рішення, що просто буду ловити на комфортної для мене дистанції. І ця комфортна дистанція, вона співпадає з тим місцем, де я вже неодноразово бачила виходи коропа. І будемо працювати далі. Конопелька вже готова, до речі. Ну, то й зараз будемо переоснащувати маркер. Це водилище маркерна сподова вже в нас відкліпсована. Ну, то й все. Можна буде годувати рибку. Але треба підготувати чим. Готова конопелька. Розкрилася. Добре, гарно. Всю сюди. Її у цьому міксу буде десь 50% від загальної кількості корму. Сьогодні реально холодно, то вода ще й прохолодна. І я не буду тут якось важким таким кормом кормити. Дам конопельку. І ось мені ікрушу друзі позичили на цей виїзд. Все пофеншуємо. І накручує реду так, щоб він дав таку різну фракцію, як це я звичайно роблю. І туди ж його до конопельки. Зараз я тут їх надроблю і потім десь так до 10-15, мабуть, середніх міді-спомбів я відправлю туди. Чому така кількість саме? Тому що бачу, що прохідний сектор, є тут якийсь залив, затока, але я не бачу там якоїсь активності коропа. Це треба знов-таки спостерігати, щоб зрозуміти, як тут риба ходить. Якщо буде відповідати добре, якщо буду бачити активність, тоді і цілі бойли буду додавати до корму, а може і тировий горіх, може. Але зараз тільки це. Запах стоїть. Дуже гарний. Так, ловись коробчонок великий, та й маленький можна. Тому що зараз початок сезону для мене, ще й в таких несподіваних дуже обставинах. Тому яка буде рибка, той я і буду рада. Ну що, друзі, є перший литовський короб. І буквально 5 хвилин тому спіймала, а буквально 10 хвилин тому фотокамеру, яка дежурила, поки, можливо, буде клювання, я її прибрала, тому що вирішила вже пізно. Піду я, мабуть, відпочивати. І тут риба. Тому, вибачте, але виважування першого коропу до кадру не потрапило, але сам короб ось тут, у підсаку. І треба сказати, що
Ну, такий нормальний короб. Ну і ось він. Мій перший литовський короб, спійманий на Кентаї. І ваги в ньому 10 кілограмів чистої. Дуже-дуже гарна риба для початку, для першого знайомства з водоймою. Ох, у нас тут паровозище. Так, дуже потужне клювання. Є контакт. Тільки почала думати, чому не дуже в мене добре ніч пройшла. Сусідів значно краще було. Риба активна і то треба, мабуть, підгодовувати її краще. Ух, давить. Гарна рибина, сильна. Через щось я її продираю, не розумію через що. На корчі це не схоже. Але так, десь вона та не знаю, чи є там риба ще. Ну, спробую відпустити, може вийде звідти. Так, риба в мене вийшла з корчів і вона, чи де там вона була. Ну, йди сюди. Опа! Є! І знову нарез з цитрусом. Подобається йому саме це поєднання. Ну ось сам короб. Я його важити не буду. Він плюс-мінус такий, як вчора. Мабуть, теж десь 9-10 кілограмів. Дуже потужний, дуже швидкий, так як і роблять це дуже часто ось такі лускаті красуні. Ну, сьогодні зранку я прокинулася і зрозуміла, що за всю ніч нічого не трапилося, бо в мене такий якийсь одиничний пік під ранок, він там мене і розбудив, і я зрозуміла, що нічого зовсім не відбулося. Потім підійшов сусід, через 3 сектори стоять місцеві короп'ятники молоді, і він сказав, що дуже в них була активна ніч, багато коропів вони спіймали, тому тут же я зрозуміла, що так, тотально щось я роблю
невірно і треба щось змінювати. Тому я так подумала, що просто моєї прикормки було недостатньо для того, щоб рибу затримати в зоні лову, якщо вона переміщується по водоймі активно в пошуках їжі. І подумавши про це, я вирішила, що треба такої більш крупної фракції у корму дати більше та трохи більше та частіше підкидувати і коброю бойли, так, щоб в секторі була оця крупна фракція, яка буде рибу тримати у зоні лову. Ось, і кількість прикормки також трохи я підняла. І закормилася з раннього утра 10 великих спомбів, оцього сподміксу, до якого я додала і горіх, і болі різані вже. І потім майже там через півгодини вже в мене було перше клювання. І після цього я підкинула ще бойлів і ще добросила 5 спомбів. І далі вже почалося майже мар'ївське таке знайоме Ельдорадо, коли палки їхали одна за одною, закінчую виважувати одну рибу, припливає друга, виважую. Також я поставила поводочок з меншим номером гачка, але треба сказати, що це не дало ніякої різниці, ніякого ефекту різниці не було. Тобто покльовки йдуть, що на 4-й гачок, що на 6-й. Тому поставила я по ітогу оба гачки 4-го номера. Та ред з цитрусом баланс – це єдина насадка сьогоднішнього дня, сьогоднішньої доби. Пробувала я ред з мегаспайсом, тобто помаранчевий. І пробувала також ред з спайсі-туною, це рожевий колір. Реакція йде ось ред цитрус, тобто з одної оснастки знімаю, ставлю, скажімо, на ліву палку ред цитрус, є покльовка, на правій стоїть спайсі туна, нема. Міняю місцями, знов направо тоді є покльовка. Тобто це ми бачимо явну реакцію на дану конкретну насадку. Чим це обумовлено сьогодні і тут, не знаю. Мабуть, колір, мабуть, цей такий кислий профіль попапу цитрус тут чомусь сьогодні рибі зайшов, я не знаю. Для нас важливо розуміти, що ось те, що подобається сьогодні місцевим коропам. О, клювака. Стій. Це в нас ліва палка, яку я перезакинула десь хвилин так 15 тому що 2 клювання в мене було з 80 метрів, а ця палка стояла на 90 і нічого, тобто за кормом. Тоді я подумала, що треба якось ближче, переставила на 75 і ось риба є. Давить так сильно. Ну і це означає, що не буду ловити я за кормом, буду ловити отак трохи ближче. Одне водилище хай на той дистанції буде 80, а це буде 75. Гарна риба. Вже трохи стомився, бачу лідкор. Та знов десь такий же за розміром. Намагається тікати. Оп, є. Можливо, цей трохи більший буде. Так, цей короб трохи більший за попередніх. В ньому 12 кілограмів чистої ваги. Зараз я вам його покажу. Ось такий місцевий красунчик. Сильний, класний та злий. Будемо ловити далі. Майже одразу друге клювання. На цей раз на це водилище, воно там
десь на 5 метрів далі закинуте. Все, запрацювали палки, добре. Я ще навіть не встигла закинути цю, яка спрацювала раніше. І поїхала друга. Тут на цьому водилищі була менша насадка та менший гачок, тому що вночі такої активності якоїсь не було. Та й почала експериментувати, думати, може якось я лякаю коропів місцевих своїми балансами 12-ми та гачком 4-кою. Але не думаю, що це так, тому що ось 2 клювання, одне на те ж саме, що в мене було 4-й гачок, і інше на 6-й гачок та з підрізаним таким балансом вже. Але синхронне клювання, тому, мабуть, я залишу все як є. Просто вчора трохи не вистачило, мабуть, часу на добрий закорм та не догодувала, мабуть, рибу трохи. Тому вона не зрозуміла, що я її тут чекаю. Ну, а сьогодні вже з самого ранку я годувала і з помбою, і коброю, і ось відповідь пішла така гарна. Це вже майже дуплет такий. Ну і знову цитрус, не знаю, подобається їм тут жовтий колір, мабуть, або кисла арома, щось з цього. Дуже нагадують мені ці коропи Мар'ївку нашу. Такі вони усі однакові, лускаті, форму схожу мають. Іди сюди. Ну ось такий цей литовський короб. Взагалі-то від наших нічим вони не відрізняються. Коропи та й коропи. Цей, мабуть, кілограмів 9. Десь так, важити не буду, відпущу, і в мене немає оснасток у воді, треба перезакидуватись. О! Прокинулися коропи. Знов. Ух, швидкий. На ніч подивлюся. Мабуть, одне водилище буду залишати з тою ж самою насадкою, а інше буду вже пробувати з бойлом вареним тонучим щось. Бо цілими бойлами я підгодовую постійно коброю. І це вже будуть, друге в нас доба буде, тому можна буде... О, риба давить знову, не хочу її дуже пресувати. Цей сильний короб. Злий такий. О, дзеркальний. Перший дзеркальний. Оп. Взяли цю рибку також.
А ось і перший дзеркальний короб цього виїзду. Литовська дзеркалочка, мабуть, кілограмів 8. Відпустимо. Дуже така обережна покльовка. Пік, пік, пік. Хай ще. Так, він там. На ніч на ліве водилище я оснащу вже 20-й бойл, тому що зараз ввечері більше вже цілої варенки долати більш широко. Подивимось, що це принесе. Ну, а на правому залишу цю насадку, на яку сьогодні всю рибу спіймала. Це баланс Red Citrus. Хай те, що працює, працює далі. Але хочу спробувати, мабуть, вже рибка розпробувала Red, який я вже добу туди кидаю цілий. Ну і можливо вже час. Подивимось, бо часто так буває, що по ходу рибалки, по ходу того, як ти кормиш бойлом цілим, риба вже на велику насадку починає реагувати краще. На насадку таку ж, як прикормка. Треба відпустити трохи. Ну, не здається. Така обережна була покльовка і така активна рибина. Ну і ось цей бойовий коробчук. Не дуже великий, але сильний. Тільки я зібралася забрасувати друге водилище, тут паровозище такий. Тут є така, я так розумію, мірна риба. 8, 9, 10. Це основна популяція тут. Злий. Іди сюди, злий. Досить вже. Ну, добре. Маю трохи відпустити. Божевільний короб. Абсолютно. Ну скільки ти ще стрибати будеш? Ну досить. Ну ти ж маленький, я навіть не буду тебе довго фотографувати, я просто тебе відпущу. Одразу. Давай.
Ось так. Так, мою увагу зайняв отой коробчонок, якого відпустила тільки що і не встигла закинути цю палку. Ну, ось це в нас вже 20-й бойл, який я вам показувала. І ця палка вже до самого ранку буде дежурити у воді, не буду я перезакиди робити, нічого. Тобто це буде така тактика очікування. Кормити тепер буду після клювання наступного, тому що це було майже одразу, зараз не буду. Там болів було більше. І вони там, я так сподіваюся, ще є. Ну і ось будемо сподіватися тепер на більш крупну рибу. Дуже сподіваюся. І трохи так, туди ведемо. Ось така оснасточка. Саме на неї було піймано усю рибу на цій риболовної сесії. Насадка – це Red Citrus та гачок PB Products Jungle Hook двійка. Але це така двійка, яку можна співвідносити з Гарднером четвіркою. Тобто, якби це я зараз ловила з Гарднером, до якого я звикла, то цей гачок такого ж самого розміру, як і Гарднер четвірка. Ну і ось так це в нас буде виглядати під водою. Тобто гачок на жалі і з PB Products двійкою не треба нічого підрізати. 12-й баланс, його ставить на жало впевнено і можна ловити, як ви бачили, дуже ефективно. Ну, місцевим коропам сподобалася ця насадка і ця її презентація. Знов клювака на ліву палку з балансом. GoPro розряджена, тому що виважування цілий день сьогодні. Так, вже дуже близько короб наш. Дзеркалочка невелика. Ну ось цей вечірній короб дзеркальний. Красивий. До речі, звернула увагу, що в нього розірвана губа нижня. При тому свіжий така рана ця. Це трапляється при використовуванні гачків типу Корфшенк і типу банан. І Корфшенк особливо в маленькому розмірі. Тому я саме ніколи не користуюсь маленькими гачками Корфшенк. Це 6-й номер такого плану. Якщо використовую мугу Гарднер, то 2-го номеру. Ось, а так White Gape, тому що він не травмує рибу і дуже-дуже гарно її засікає. А з Корфшенками і сходів багато, і ось риба отакі розірвані губи отримує, і це ж в неї буде не дуже гарна кондиція. Ось знову баланс Citrus Red і ліва палка. Права вже стоїть з 20-кою. І поки що ніхто не прийшов. Відпускаю.
цю рибину. Це як на Мар'ївці. Один в один. Ну що, доброго ранку. Насправді це вже пізній ранок, зараз вже 10 година. І цю ніч я фактично не ловила, тому що поставила великі насадки на водилище, мала 2 клювання, але риба просто потягнула за насадки та не засіклась. Тому будемо вважати, що це не та риба, яка мені була потрібна. Та й взагалі треба було відпочити, виспатися. І зараз після цих клювань я водилище не перезакидала. Зараз в мене все ось так тут виглядає. Просто не закинуті палки. Ось. Ну, зате відпочила, і це було мені потрібно. Тепер свіжі сили, і можна, в мене ще є 1 доба неповна ловлі, і можна знову все налагоджувати, перезакидатися. Ось таке зараз будемо перезакидуватись. І ось ця насадка, яку ми в бій будемо вводити сьогодні, це просто донний 20-й ред із ведра, як кажуть. А це стік із Stickmix пелетом. Переходимо на прикормочні бойли, бо прийшов час, коли вже точка розкормлена, риба розпробувала корм, і пора більш таку міняти презентацію насадки. Ну і боліків зараз трошки підкину. Не хочу з помбом кидати, тому що досить з мене динаміки, ну якось можна і поменше. Просто нагадати коропам, що тут у нас смачна їжа є, хай приходять. А ось і покльовка на бойл 20-ку. Все ж таки розпробувала рибка бойли. Добре. Просто донний 20-й ред на цьому водилищі. Мабуть, хай так і залишається. Сьогодні погода дуже змінилася, сильний вітер. Мені казали місцеві, що тут море Балтійське недалеко, тому вітри бувають дуже сильні. Так, ну і ось це, тут вже гарна рибина, заважила, і чиста вага її трохи більше 14 кілограмів. Нагадаю, що це в нас вже просто донний 20-й бойл.
тому що я підгодовую їми постійно коброю. І зараз вже екватор другої доби закінчується, тому можна сміливо, риба розпробувала корм, можна сміливо ловити на корм. Ось, і це дало свій ефект, тому що поки що це бікфіш сесії. Тому, мабуть, зараз, тобто я роблю припущення, що ось я не буду кормити спомбом, буду кормити бойлами, бо не бажаю більше такої динаміки, як була вчора. Мені це не потрібно, я не на турнірі на загальну вагу. І буду підготовити бойлами без спомбу, для того, щоб вагу риби покращити. І ось це спрацювало. Ось такий ось гарний 14-кілограмовий литовець. Дуже був злий на виважуванні, ніяк не хотів підійматися. Класна риба, це вже приємно потримати. Будемо продовжувати і сподіваюсь, щось ще таке гарне побачимо сьогодні. Класний короб. Дивіться, як рибка ретро спробувала. Я закинула 2 хвилини тому, після того, як піймала 14-ку ту. Знов донний ред і знов короб. Вон, бачите, бойли почала докидувати зараз після клювання. Не встигла. І поїхала палка. Є. Адреналін. Це такий кілограмів 10. Відпущу його швидко, та й все. Сьогодні трохи рибка мені дає перепочити. Це зрозуміло, що я не спомблю та годую небагато, тому динаміка сьогодні менша. Але то й добре, тому що вчора це було вже трохи занадто. Дуже-дуже багато риб. Так багато, що вночі вже не було сил її продовжувати ловити. Тому те, як воно є сьогодні, це оптимально, періодично покльовки, та й вага риби збільшилася, добре. Нагадую, що сьогодні вже ловимо більш обережно, більш повільно, спомбу нема, тільки кобра і потрошки болів підкидаю, коли вітер дозволяє. Так, мені здається, знов такий мірний короб для кінтаю. Звичайний. Невеличкий, але й не маленький. Дзеркальний зато. Є.
Ну, гарний такий коробчонок. Ось така тут гарна дзеркалочка на маті. Третя дзеркалка за цей виїзд. Взагалі суперовий виїзд. І дуже красива, сильна риба. Красива рибуня знову. Ось така кентайська дзеркалочка. Знову 20-й ред, просто без доповнювань. Точно буде дощ. У повітрі це відчувається. Та і я буду збиратися додому. Ладно. Просто буду збиратися. Ловля дуже нагадує ловлю на Мар'ївці. Та на інших водоймах, де багато риби. Ці рибини також принесли масу задоволення. І, мабуть, цією рибою завершується моя риболовля на Кентаї. Дуже дякую адміністрації озера, Адамасу особисто за теплий прийом, за можливість порибалити тут, Едгарасу за те, що позичив мені свій комплект снастей на цю риболовлю, та всім тим людям, які так добре віднеслися до мене та дали мені можливість відчути цю радість коропової ловлі у нової для мене країні. До побачення, до нових зустрічей!